Олена Центила, Олексій Бурлаков, Марина Лазебна, міністерка соціальної політики, разом з нами. Вітаємо. І ми маємо унікальну можливість, власне, ви маєте, панове телеглядачі, поставити не тільки запитання, дописати його за номером 050-324-24-24, а й дотелефонуватися до нас у студію. Номер, який ви зараз бачите на екрані, 0800-60-24-24. І можете ставити запитання пані Марині, і ми переконані, що у вас вони є, бо ви нам дописали тисячі повідомлень. А ще я зайшла на ваш сайт, на сторіночку в Фейсбукові, і подивилася, що люди пишуть. Ну, що вам хочу сказати, що те, що вам дописують Фейсбук, і те, що дописують наші глядачі, переважною більшістю співпадає. Людей приблизно цікавить одне і те саме. Ну, щонайменше про пенсію – це найбільше. А ви робите статистику, до речі, яких питань найбільше? Я вам більше того скажу, що я, коли йшла до вас на ефір, я теж зайшла на Фейсбук, я теж подивилася, які питання хвилюють людей. І взагалі я вам хочу сказати, що ти не можеш бути міністром соціальної політики, або ти не можеш працювати в соціальній сфері, якщо тобі не болить те, що болить людям. І насправді я готова до і відповісти на запитання людей, які були у вас в Фейсбуці, і я бачила, що моя команда вже їм теж відповідала, що вам зараз буде, ми беремо в роботу деякі звернення. Якщо ви бачили, то там це зразу є, деякі питання. Так. І саме, давайте поясню глядачам, що у вас на Фейсбуці опція «Ми передаємо це питання на розгляд нашим фахівцям». Звичайно. Скільки часу ви даєте? Я простежила, скільки, коли там дається повторна відповідь. Скільки часу ви даєте на відповідь? Дивіться, по-перше, сьогодні п'ятниця, да? Я вам хочу сказати, що я думаю, близько тижня ми розглядаємо. Якщо це треба з'ясувати всі обставини, які є у людини, тому що люди з України, нам треба зв'язатися з управлінням соціального захисту, нам треба якісь там речі подивитися по наших реєстрах, да? Тобто ми... Тиждень. Да. Я вам в середньому кажу. У нас доведеться відповідати трохи швидше, ви ж розумієте. Звичайно. Давайте про пенсію. Середня пенсія в Україні може зрости вдвічі, про це заявили в Мінсоцполітики, усе завдяки тому, що запроваджують дворівневу пенсійну систему. Зробити це планують наступного року. Зараз громадяни України отримують лише солідарну пенсію. Її виплачують з грошей, які перераховують підприємства та працівники у пенсійний фонд. На майбутнє її мають отримувати, ми маємо отримувати ще й накопичувальну. За розрахунками уряду, якщо запрацює оця дворівнева система, пенсія буде не менше 40% від офіційної зарплатні. Найбільше будуть отримувати ті, хто з першого дня на роботі і почне такі накопичення. Давай я теж до вашої розмови долучусь. Пані Марино, що дійсно нам дописують і про індексацію пенсій, і дописують, чи буде вона, адже мають сумнів, мабуть, що вони навчені ось цією затримкою, яка відбулася восени, навесні, я перепрошую. Знаєте, коли прийшов наш уряд, то перші наші кроки і рішення, якщо слідкували, то вони були саме направлені до людей пенсійного віку. І ми її називаємо така тримірна програма підвищення пенсій. Перше, що ми зробили, це ми надали по 500 гривень до пенсії людям старше 80 років. Друге, ми надали там більше, ніж 10 мільйонів людей отримали там не тільки пенсіонери, а люди, які отримують і державну соціальну допомогу. Але ця допомога і пенсія менше 5000 гривень ми дали по 1000 гривень. І третій наш крок – це була індексація пенсій на 11%. Середнє підвищення було десь 260 гривень. І, власне, я вже можу сказати про певні результати цієї програми підвищення. У нас сьогодні пенсія в країні середня зросла на 400 гривень. Але це все одно 260 гривень підвищення. Але ви знаєте, я знаю, що люди багато незадоволені тим, що тими розмірами підвищення, які відбулися. Деякі пенсіонери у нас не підпадають під індексацію пенсії. Ми розібралися, чому так сталося. Це було так зробили такий закон в 2017 році. В законі 2017 року прибрали дату, щорічну дату індексацію 1 березня. Да? Тобто є багато нюансів, які нам трохи, як руки були сковані в нас. Але насправді я б хотіла сказати, що от коли ми прийшли, то пенсіонери, які отримали, от вдумайтесь, до 2000 гривень, їх було майже 4 мільйони. 4 мільйони, там 36% всіх пенсіонерів – це до 2000 гривень. Це дуже мало. Сьогодні, після всіх наших підвищень, розмір пенсії, ми за 2 мільйони з цих людей ми вже вивели за цей поріг. Це я не хочу сказати, що ми цим, це такі великі надбання. Це перші кроки. Тому що наступний рік ми перед собою ставимо таке амбітне завдання. Воно, звичайно, не
воно коштуватиме фінансового ресурсу, і ми над цим сьогодні працюємо, щоб пенсійний фонд наповнювався, і державний бюджет був спроможний нам допомогти зробити програми підвищення пенсій. І ми вже бачимо, що така програма підвищення пенсій у 2021 році, вона буде наступна. Якщо буде підвищена мінімальна заробітна плата, то у нас в січні, наприклад, мінімальна зарплата буде 6 тисяч гривень, то вже мінімальна пенсійна виплата для людей, у кого 60-65 років і є у чоловіка 35 років стажу, а у жінки 30, мінімальна пенсійна виплата буде становити 2400 гривень. Якщо зарплата мінімальна буде підвищена з липня, то така точно ці параметри вже буде 2600. Крім того, ми однозначно будемо робити індексацію, і я буду пропонувати, і я вже про це кажу на уряді і прем'єр-міністрові, що це має бути в березні. Люди привикли до цього, до цієї дати, ми маємо підвищити їм пенсії. І саме найголовніше, ми сьогодні з Міністерством фінансів в уряді ми ведемо розрахунки по підвищенню прожиткового мінімуму. І повірте мені, от знаєте, цей рік ми ж вже прийшли, бюджет був сформований, ковід. Ну тобто, ми не могли дуже багато зробити, да, і виходячи з тих ресурсів. Але ж прожитковий зростав протягом цього року на 8%, прожитковий мінімум для пенсіонерів. А пенсію ми зробили підвищення індексацію на 11%. Так от я точно знаю, що в наступному році такого не буде. Ми максимально швидкими темпами хочемо підвищити прожитковий мінімум осіб, які втратили працездатність. Ви самі зараз мене примушуєте запитати вас. Ну, по-перше, я хочу сказати, що коли ми називаємо відсотки, давайте будемо відверті, відсотки звучать значно краще, ніж реальні суми. Давайте, да. Але коли ми говоримо, що такого не буде і буде підвищуватися краще, і на 2021 рік у вас там грандіозні плани, я дуже хочу, щоб це булося. У мене питання просте. Де будете брати гроші? Значить, де ми грального брати бізнесу замало? Будемо брати гроші. Ми, по-перше, у нас є уже порахований приблизно фонд оплати праці на наступний рік, да? Ми знаємо, що єдиний соціальний внесок, там у нас десь приблизно надходження буде десь до 15-13 мільярдів збільшиться. І крім того, якщо я нагадаю, що сьогодні державний бюджет, він фінансує пенсії військовослужбовцям, пенсії чорнобильцям, оці всі надбавки і підвищення до мінімального розміру, це фінансує державний бюджет. І ці розрахунки у нас є, тому державний бюджет обов'язково допоможе пенсійному фонду здійснити всі наші плани. Поки наші глядачі набирають номер телефону, який вони бачать внизу на своїх екранах, або дописують нам повідомлення за номером, який вони теж згодом побачать, я його нагадаю, 053-24-24-24, ми зателефонували до Павла Розенка, віце-прем'єр-міністра України 2016-2019 років, і він зараз з нами скайпом на зв'язку. Пане Павле, вітаємо вас. Вітаю вас, добрий день. Пане Павле, в нас в студії Марина Лазебна, міністерка соціальної політики, і вона каже, що з закону 17 року, виправте мене, якщо це не так, прибрали дату індексації 1 березня. Ви казали, що ну, власне, це за часів ваших ще законопроект було такі правила було розроблено. То є дата ця, чи немає цієї дати? І чому прибрали, якщо немає? Ну, дивіться, давайте говорити відверто, це ж питання не до Марини Лазебної, тому що вона не працювала в тому уряду, який не провів індексацію пенсій з 1 березня 2020 року. І саме попередній уряд Гончарука, попередній уряд Володимира Зеленського, Гончарука не передбачив кошти в державному бюджеті на 2020 рік, і тому фактично не було можливості проіндексувати пенсії, зробити осучаснення пенсії з 1 березня 2020 року. Можна довго сперечатися на рахунок того, чи є дата, чи немає дати, що означає щорічна індексація пенсії. Якщо в минулому році це було 1 березня, то очевидно, що можливо, що можна говорити, що в цьому році треба було провести індексацію пенсії 1 березня. Але сам факт той, що попередній уряд це не зробив, нинішній уряд з двохмісячною затримкою це зробив. Питання вже, напевно, не минулого, а питання треба думати про те, що буде зроблено в майбутньому, а в цьому, в наступному році. Тут мене дуже турбує питання, це знов не претензія до нинішнього міністра. Я розумію просто, наскільки їй сьогодні важко, тому що вона прийшла насправді в розгромлене міністерство соціальної політики, з якої було виведено з міністерства цілий ряд функцій. І коли ми говоримо про пенсії,
Ми ж чудово розуміємо, що пенсія – це похідна. Це наступний крок після заробітних плат, зайнятості населення. І от як сьогодні міністру соціальної політики перед нами говорити в ефірі про майбутнє пенсійної системи, коли попередній уряд Гончарука вивів функції зайнятості, заробітної плати, формування заробітної плати, ринку праці з Міністерства соціальної політики і перевів його в Міністерство економіки, розірвавши цикл взагалі соціальної політики. Пане Павле, я правильно зараз розумію, що ви, в принципі, абсолютно підтримуєте все те, що сказала пані Марина. Запитань жодних немає. Все роблять чиновники правильно. А питання тільки у тому, щоб повернути опції і функції знову в Міністерство соцполітики. Політики. І вирішується це одним єдиним документом. І тоді всі будуть отримувати пристойну пенсію, не менше 3400 гривень. Правильно пам'ятаю, так? Це середня сьогодні. Середня, так? Середня, але є 1678, і нам люди дописують просто тисячі повідомлень про те, скільки вони отримують. Зараз ми про це теж будемо говорити. Правильно я розумію? Питання лише в документі і поверненні функції. Дивіться, я не можу коментувати того, що я не чув. Я включився буквально на там 30 останніх секунд Марини, і тому я чесно кажучи, я не знаю, про що ви говорили, що підтримувати, що ні. Я говорю про те, що якщо ми думаємо категоріями справді майбутнього, не просто майбутнього року, а майбутніх поколінь пенсіонерів, то, вибачте, в Міністерство соціальної політики треба повертати функцію прогнозування пенсійної системи і пенсійної реформи в цілому. І це, вибачте, це не лише фінанси. Це справді стратегія розвитку пенсійної системи, яка пов'язана на детінізації, на зростання заробітних плат. То скільки рухів справа, от скільки дій треба зробити? Прийняти документ – це одна дія, там, розробити документ – це друга дія. Скільки треба дій зробити? Я думаю, що, по-перше, треба політична воля. І, по-перше, і, по-друге, треба вміти визнавати свої помилки і те, що було зроблено рік тому, коли було розгромлене, справді, Міністерство соціальної політики, треба визнати, перш за все, президенту України, що слухайте, це було... Пані Марина, то у вас розгромлене міністерство зараз? Я от, власне, знаєте... я чую, що у вас розгромлене міністерство, але ви промінюєте олімпійський спокій в цій ситуації, благородство і щастя. І у вас, не виглядає, що у вас розгромлене. Ні, дивіться, Павло Валерійович, я, по-перше, його дуже добре знаю, ми з ним разом працювали, і взагалі це для мене людина, яка є фахівцем соціальної політики. Але що каже Павло Валерійович? Він дуже каже просту річ, що основою або стрижнем соціальної політики є зайнятість і робота людей. І так було завжди. Тобто, коли людина має роботу, вона має пенсію, вона має захист від різних видів там безробіття, там лікарняні. Це все йде від роботи, розумієте? Коли воно було в одному міністерстві можна було планувати. І тоді чітко міністерство знало, що ось ці категорії людей, вони в системі допомог. Що треба зробити? Якщо це не працюючі працездатні, їм треба надати підтримку і дати їм роботу. То зараз це просто питання розкоординації? Ні, а зараз це питання, воно розділено між двома міністерствами. І вони не можуть домовитись? Ми можемо домовитися, але ми постійно повинні комунікувати, обмінюватися листами. Розумієте, коли воно в одному міністерстві, це стрижень. Розумієте, зайнятість була стрижнем Міністерства соціальної політики. Це правда. Ми сьогодні комунікуємо, ми робимо все для того, щоб знати ті цифри, знати, як допомогти людям. Ми надаємо постійно Міністерству економіки наші дані, тому що ми знаємо, який контингент людей, непрацюючих, працездатних, які отримують допомоги малозабезпеченим, або й різні інші, вони потребують роботи. А для них потрібні активні програми зайнятості, розумієте? А це вже має розробляти Міністерство економіки в співпраці з роботодавцями, з профспілками, до речі, соціальний діалог також передано до Міністерства економіки. Пані Марино, пане Павле, в нас є телефонний дзвінок, в нас є дозвонювач. Алло, добрий вечір, як вас звуть і кажіть. Пані Марино, пане Павле, в нас є телефонний дзвінок, в нас є дозвонювач. Алло, добрий вечір, як вас звуть і кажіть. Добрий вечір. Добрий вечір, як вас звуть? Мене звати Ірина, я з Білої Церкви, мені практично 60 років. Так, і питання ваше, пані Ірино. І моє питання є таким. Я пропрацювала практично 30 років,
Із них 20 років я працювала вчителем української мови і літератури. Потім пішла приватним підприємцем. І виявляється, що я заробила на сьогоднішній день пенсії 1734 гривні. Це те, про що ми казали. Мінімальна зараз 1712. Як це пояснити? Зрозуміло, дякую вам за дзвінок. Хто може відповісти? А давайте, панове, в обох, раз ви добре знаєтеся. Я можу сказати, так, справді, у жіночки, я так розумію, у цієї Ірини, пані Ірини, немає 30 років стажу сьогодні. Це був... Є, вона сказала 30 років. До 30 років, вона сказала 30. Ще немає. Вона сказала. Ще немає 60. Але справді сьогодні, так, сьогодні, щоб жінка, ну, там, пішла на пенсію, то треба 27. Тобто, але через малі заробітні плати, але маючи такий стаж, людина має пенсію у розмірі прожиткового мінімуму для осіб, які втратили. Вона була фізичною особою підприємцем. Так, вони ж платять внески в мінімальному розмірі, і це все, звичайно, впливає на до розмір пенсії. До усіх ФОПів буде така пенсія маленька? Але, дивіться, у ФОПів є два приклади. Або він платить більше, ну, якби враховує сам дохід і сам платить в збільшеному розмірі внески, або він платить внески, які розраховуються від мінімальної заробітної плати. Тобто 18-20% від мінімальної зарплати. Як правило, всі фізичні особи-підприємці сплачують внески в мінімальному розмірі. Є така проблема. І ця проблема, звичайно, але це ж знову таки проблема того, що пенсійна система, вона не дає людям такого, знаєте, перспективного, ну, що треба сплачувати більше, бо ти будеш отримувати більше. Угу. Ну, тому що багато було за ці часи, з 2004 року, коли справді була побудована нормальна страхова система, коли платила і людина, і роботодавець за неї, коли, ну, такі були принципи, коли за кожний понаднормовий стаж там інші були розрахунки. Зараз цих речей немає. Ну, понаднормовий стаж – це взагалі стид і сором, давайте будемо чесні. 17 гривень але за кожен рік перепрацьовки. Для пані Ірини я хочу сказати, саме для таких людей, у яких є стаж, маленькі заробітні плати, Міністерство соціальної політики розробило проєкт закону. Але ми не будемо чекати ще навіть проєкт закону. Ми також робимо проєкт постанови. Це все на наступний рік. Ми будемо підвищувати. Пані Ірина ще отримає підвищення. Воно незначне. Це так, як я казала, да, на цей рік не дуже великі темпи зростання прожиткового мінімуму були закладені. Але на наступний рік ми спробуємо зробити підвищення саме для таких скільки? Людей. Ну, 1742 гривні людина отримає. Ми хотіли б зробити так, щоб, наприклад, в липні... Через рік. В липні. Прожитковий збільшується двічі на рік, в липні і в грудні. Так. Державним бюджетом. Ми зараз про липень цього року, який завершується? Ні, ми про липень цього року вже він... Це вже ж бюджет вже є, і він вже спрогнозований. І там, так от, за рік. Так, да, за рік, на наступний рік ми б хотіли зробити прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, 2100 гривень. Тобто не 1769, яка буде на грудень, да, прожитковий, а збільшений більше, ніж на 300 гривень. Але це наші прогнозні розрахунки. Але я чому так скажу? Тому що я дуже бажаю цього і хочу довести всім, що це необхідно робити. Тому що не можна таких, як пані Ірина, сьогодні, ну, як не дати їм цю надію і не дати їм надію на те, що все-таки пенсія буде підвищуватися. Окрім надії, ще треба дати грошей. Ну, ми над цим теж працюємо, повірте мені. Я не пане просто Павле, так говорю. Ми... є що вам додати? Ну, не чув питання, бо погано чутно було питання, що задавала. Я можу відреагувати і зрозуміти, про що йшла мова, і просто повторю ще одну функцію. Сьогодні, щоб всі наші співгромадяни розуміли чітко, сьогодні в формулі розрахунку пенсії є дві основні величини. Це, да, трудовий стаж, але друга величина, не менш важлива, це розмір заробітної плати, з якої були сплачені страхові внески. І тому, коли люди говорять про те, що у мене от великий стаж, а маленька пенсія, це означає лише одне, що людина працювала на мізерній заробітній платі, і да, вона могла пропахати 35, 40, 50 років, але виходячи з мізерної заробітної плати, яка колись була, ну, в Радянському Союзі люди, які працювали в колгоспах на трудодняк, чи працювали, розумієте? І це не вина влади, що вони отримують маленькі пенсії сьогодні, бо вони колись працювали на трудоднях. Але питання треба вирішувати. Це одне із, до речі, проблемних питань пенсійної реформи 2017 року, що не було тоді врегульовано якраз для людей, які мають
повний страховий стаж, але виходили на пенсії з мізерних заробітних плат, що треба безумовно враховувати. Зрозуміло, дякую вам, пане Павло. Пані Марина, ви кажете, що ви намагаєтеся це вирішити. Так, це в нас є вже в законопроєкті. Ми його розробляємо. Ми його будемо вносити вже після парламентські канікули. Угу. Відбудуться. У нас зараз є час. Ми рахуємо. У нас є телефонний дзвінок. Алло, добрий вечір. Як вас звуть? Добрий вечір. Лідія. Так, і питання ваше, прошу. Ну, питання. У мене 38 років стажу. 20 років із них я попрацювала на шахті, на важкій роботі. У мене була не мізерна зарплата, а получаю 2200. Добавили за липень місяць гривню 31 копійку. Що це за добавка? Зрозуміло, дякую вам за питання, пані Марина. Ви знаєте, от для мене це питання треба тут розібратися, тому що насправді у нас по закону про шахтарську працю і взагалі по списках, якщо ця людина, тут треба розібратися, якщо ця людина була, їй пенсія призначалася, там у нас є список один і список два на шкідливих умовах праці, там не може бути таких пенсій. Є ще секунду, зараз секунду, пані Лідія, якщо ви залишаєтесь з нами на зв'язку. Нам потрібно з нею попрацювати, або, будь ласка, залишіть. Скаже, пані Лідія, будь ласка, залишіть свої координати обов'язково для того, щоб розібратися це могли. Це може бути індивідуальний випадок. Тому що це може бути індивідуальний випадок, і пані Марина Лазебна може вирішити ваше питання. Ви потім потелефонуєте, подякуєте. Редакторам, будь ласка, я дуже прошу, візьміть телефон пані Лідії. Пані Марино, ваше слово далі. Ви будете розбиратися. Не може людина, яка працювала в шахті... Ні, треба розібратися, тому що, в принципі, закон про шахтарську працю, список 1-2, там є нюанси. Можливо, треба людині перейти на загальну обов'язку. Нам треба розібратися в цьому випадку, тому що 38 років стажу. І якщо є ще людина працювала в шахті, тобто це якась шкідлива була робота, нам треба порахувати. Можливо, в неї не було необхідного стажу для того, щоб призначена була пенсія по закону про престижність шахтарської праці. Треба розібратися. Пані Марино, щодо того, що ви казали і презентували от буквально кілька годин тому, фактично, да, ви презентували, як же ж допомагати людям, зокрема, да, і у вас там є, як допомагати малозабезпеченим сім'ям. І все у вас добре звучить, і все дуже хороший документ про те, що буде спрощена система допомоги малозабезпеченим родинам. І буде спрощена система надання послуг, і буде вона автоматизована, і допомога все буде призначатися автоматично. Поки все правильно кажу, перекладайте. Що мені не зрозуміло? Mm-hmm. Що таке стимулюючі механізми для виходу малозабезпеченої родини з бідності? Це що? Я почну з головного, про те, що був прийнятий закон 2 червня чи 2 липня, зараз це не важливо. І на виконання цього закону уряд на останньому своєму засіданні прийняв постанову, якою було змінено декілька речей. Перше, це новий порядок призначення допомоги малозабезпеченим сім'ям. Що там змінюється? Дивіться, головне в цьому документі це те, що там змінюється допомога родинам, буде підвищена допомога родинам, у яких є діти. Тому що бюджетом збільшується рівень забезпечення для цих діток, буде не, як раніше було, там 115%, а 130% прожиткового мінімуму. Скільки на кожну дитину. Скільки це в гривнях? Я можу сказати, що ми рахували, на 20% буде збільшена допомога малозабезпечена, державна соціальна допомога родині, якій є хоча б двоє дітей. На двоє. Хоча б двоє, да. Тобто, чим більше дітей, тим більше буде допомога. Але є умова для призначення цієї допомоги. Це також визначено законом. Непрацюючі працездатні особи, які є в цій допомозі. Обидві. Обидві це взагалі, ну, якщо мати і батько, безробітні, да? Ми кажемо безробітні. Ми маємо їх стимулювати вийти з бідності. Як кажу. Це перше. Але тут важливо мені сказати, що це не всі особи підбудуть, ну, як іти на роботу, да? Скажімо так. Якщо мама доглядає дитину до 3 років, вона може бути. Якщо доглядає, вона залишається собі, доглядає. Да, якщо дитинки дали висновок ЛКК, потрібен догляд до 6 років. Якщо там є в сім'ї інвалід перша-друга група, якщо є рідкісні там дітки, яким не встановлена інвалідність, ці всі речі, не працюючи працездатні, ми визнаємо, нема, ну, якби треба особливий догляд, ці люди, не працюючи працездатні, це дуже важливо, да? Вони будуть залишатися в цій системі допомог. Але коли є батьки безробітні, то їм дається який стимулюючий вихід. Ми кажемо, 6 місяців ми тобі призначаємо цю допомогу. Через 6 місяців ти маєш іти на роботу, або мати, або батько. Для цього в тебе є центр зайнятості, який має тобі надати
цю роботу. Якщо ти влаштуєшся в цей шестимісячний строк, то твій дохід, твоя зарплата, вона буде все одно врахована. Ми якби пропонуємо і далі залишатися в цій системі допомог, розумієте? А де ми візьмемо стільки коштів? Це класно, це правда здорово. Ні, кошти, дивіться, на допомогу кошти є. Питання тільки в тому, що людей треба стимулювати. Дивіться, допомога повинна надаватись тим, хто її потребує. Угу. Бо це її ефективність і адресність. Допомога ж платиться з державного бюджету, це оплачують платники. Якщо людині важко, вона не може працювати з якихось причин, їй допомагає держава. Якщо батьки вдвох дома не працюють і сидять на допомозі, це теж проблема держави. Держава має спонукати до роботи. І цей закон, він визначає стимулювання двома шляхами. Працевлаштуйся в шестимісячний строк, і тоді ми тебе ще можемо там врахувати тобі неповний твій дохід, і ти, щоб ти був в системі, да, підтримати тебе і надалі. Да. А другий наш механізм, але він запрацює тільки з наступного року, це ми будемо надавати, стимулювати цих людей, надавати їм можливість відкривати власну справу. А до власної справи? До власної, да. Почекайте. Де ви візьмете стільки грошей, запитав Олексій. Я спитаю інакше, де ви візьмете стільки роботи для людей? А якщо це село? А от дивіться, тут якраз так, а для цього якраз і буде оцей, це колись такий проєкт був, я його їм займалася, він називався «Рука допомоги». Він був в трьох регіонах, і, власне, цей пілотний проєкт став прототипом, тобто його результати стали основою для цього закону, який я зараз вам коментую. Так от, ми тоді в тому проєкті малозабезпечених, у нас 270 людей стали підприємцями. І саме, що цікаво, з ними сьогодні на зв'язку Міністерство управління соціального захисту. Це була тільки Львівська, Харківська і Полтавська області. Люди й досі працюють, пережили карантин і займаються своєю справою. Але ми їм зробили яку допомогу? Ми їм купили обладнання для бізнесу. Це працює. Ми це апробували, ми це впроваджувати будемо з наступного року. Не можу не запитати. Це для сільської місцевості в першу чергу. Ми розуміємо, що з роботою є проблеми. З роботою є проблеми. За півроку людина не змогла знайти роботу. Таке буває і так буде. Маю реальну історію з мої близькі друзі. Вона працює діловодом, секретарем, не потребують її послуг. Він кухар, не має Олена, роботи. Йому потрібно будувати Олена, дороги. Такі індивідуальні питання, вони мають вирішуватись також і місцевою владою, і центрами зайнятості. Тому що треба стимулювати, треба створювати робочі місця. Для цього і зайнятість, вона система зайнятості, служба зайнятості, я теж добре знаю це питання. Вони добре розуміють, коли є потреба. Тобто треба зрозуміти, потреба в робочій силі, вона мала відповідати пропозиції. Тобто мають бути вакансії, мають бути робочі місця. Ну, не може бути перекосу. Якщо немає роботи, мають бути або нові робочі місця створюватися в раді, є громади. Ну, це комплекс питань, і над цим треба працювати. Людей ніхто не залишить. Вони, якщо особливо там діти, вони будуть залишатися в допомозі, але будуть дивитися об'єктивні причини, об'єктивні обставини перебування людей в системі. Ну, це важливо. От зрозуміти, це дуже важливо. Звісно, а хто визначає? Ви кажете, там ми надали обладнання. В іншому випадку, мабуть, потребує людина. Цим займаються центри зайнятості. Цим центр зайнятості. Да. В кожному індивідуальному так, випадку. Так, бачите, ми трошечки зараз будемо, ми якби функціонально розірвані, да, з міністерством, ну, в цьому питанні, але тут це питання нас об'єднає. Ви знаєте, ми територіально розірвані з нашою службою новин, але ментально і емоційно ми завжди на хвилі найсвіжіших новин. Спасибі за це Сергієві Нікіфорову. І зараз випуск від нього. Абсолютно праві мої колеги. Час новин в ефірі «Україна-24». Я Сергій Никифоров. Вітаю. На Полтавщині другу добу розшукують чоловіка, який взяв у заручники поліцейського. По всьому Миргородському району області стоять блокпости. Авто, яке викрав утікач, знайшли між селами Великий Байрак та Зелений Кут. А його колишній заручник, начальник карного розшуку Полтавщини Віталій Шиян, долучився до пошуків. Нагадаю, вчора за спроби затримання 32-річний Роман Скрипник вихопив гранату та взяв заручника, сів з ним в автомобіль і зник. Потім заручника відпустив, а сам втік до лісу. Штаб знаходиться тут, так як територія приближена до того місця, звідки він зник. На пошуки задіяні ГУНП Полтавської області, Нацгвардія, кінологи, вибухотехніки, ТОР, всі служби, які знаходяться в системі єдиної дислокації Полтавського гарнізону.
Вимагали 20 тисяч доларів за свободу. На Харківщині поліція звільнила чоловіка, якого викрали учасники етнічного злочинного угруповання. Вони приїхали до будинку своєї жертви, почали вимагати в нього вигаданий борг. Потерпілий відмовився платити. Тоді його схопили, посадили в авто та вивезли в невідомому напрямку. Батькові повідомили, що повернуть сина за викуп у 20 тисяч доларів. Зловмисників затримали під час передачі коштів. До спецоперації залучили бійців КОРДу, адже банда була озброєна. Фігуранти – місцеві мешканці, їх вік від 28 до 39 років, вони мають багато кримінальну історію, вже були судимі за побиття та майнові злочини. Наразі слідчі готують їм повідомлення про підозру за вимагання та викрадення людини, їм загрожує до 7 років ув'язнення. Стріляв по патрульних, щоб дали йому спокій. В Арцизькому районі Одещини затримали 60-річного чоловіка, який відкрив стрілянину з вікна будинку, тиснув на гачок пневматичного пістолета, навіть коли на виклик прибули копи. Погрожував, що не припинить, допоки його не залишить у спокій. Лише коли патрульні вдерлися до будинку та відібрали зброю, їм вдалося втихомирити чоловіка. На нього чекає психіатрична експертиза. Інвестори схвалили нового голову НБУ Кирила Шевченка. Про це пише авторитетне видання Financial Times. На думку його оглядачів, про це свідчить успішне розміщення Україною єврооблігацій. Вчора Міністерство фінансів розмістило 12-річні бонди на 2 мільярди доларів під 7,25% річних. Також рішення залишити облікову ставку на рівні 6% – ознака того, що новий глава Нацбанку не пом'якшуватиме монетарну політику швидше, ніж потрібно, вважають у виданні. Тариф на електроенергію для побутових споживачів треба піднімати, а пільги давати живими грошима, заявив у ЗМІ Данило Гетманцев, голова фінансового комітету Верховної Ради. За його словами, зараз за людей доплачують підприємства. В усьому світі інакше, каже нардеп, і переконує, що монетизація, переведення субсидій у реальні гроші має зняти заважкий тягар із бюджету, а ще припинити зловживання з пільгами на оплату електрики. За цим майбутнє ми не зможемо далі фінансувати такий об'єм пільг. Крім цього, пільги часто не виправдані. Багато хто отримує їх за підробними документами або за документами, оформленими з порушенням процедури. Вони обтяжують бюджет і не мають бути надані тим людям, які на них не мають права. Тому я цілком підтримую підхід монетизації. Ми маємо переводити пільги в грошову форму. Те саме стосується ціни на електроенергію. Данило Гетманцев, голова Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Мода на українське і підтримка промисловості – головні рушійні сили розвитку країни, так вважають самі українці. Це результат опитування Центру економічних досліджень, зробленого через систему «Градус». Майже 60% опитаних переконані, вкладати держава має в розвиток промисловості та сільське господарство. Називаються стовпами економічної стабільності та незалежності, а найбільше хочуть бачити, як влада захищає власного виробника, підтримує, розвиває та інвестує у промисловість, просуває експорт українських товарів. Понад 300 кілограмів радіоактивних ягід та грибів ледь не потрапили за межу зони відчуження. Порушників, що назбирали величезний урожай та намагалися його вивезти, поліція Київщини затримала на гарячому. Уся здобич перевищувала норми випромінювання вдвічі. Це не перша спроба незаконного переміщення небезпечних ягід. Упродовж липня за це правоохоронці притягнули до адміністративної відповідальності 16 осіб. Порушено 14 кримінальних проваджень. А в Одесі сьогодні ловили трьох дорослих павіанів. Вони втекли з місцевого зоопарку. Доглядачі не на жарт перелякалися, адже павіани, потужні і агресивні тварини, могли накоїти лиха. Тим більше, що серед втікачів був вожак з граї. Терміново залучили поліцію, надзвичайників. Врешті-решт мавпи до людних місць потрапити не встигли. Станом на зараз усіх переловили, довелося стріляти транквілізаторами. Вже встановили, що мавпи втекли через двері вольєру. Чому вони були відчинені, триває розслідування. І це все, на що маю час я, але ефір «України 24» триває далі. Його продовжать мої колеги Олена Синтила, Олексій Бурлаков.
ввечері з Оленою Центилою та Олексієм Бурлаковим. Повертаємось до прямого ефіру. Ви дивитесь телеканал «Україна-24». Олена Центила, Олексій Бурлаков, Марина Лазебна, міністерка соціальної політики, разом з нами в цій студії. І наш ефір триває. І ви бачите зараз на екрані номер телефону, за яким в будь-який зручний для вас месенджер ви можете написати своє повідомлення. 050-324-24-24. Зверніть увагу, якщо ви хочете дотелефонуватися в наш ефір, зараз номер змінився. 044-495-86-63. Ну, фактично, це пряма лінія з міністром. Але якщо дозволите, то спершу пряма мова від наших людей. Так, ми попросили столичних пенсіонерів відповісти, на що їм вистачає пенсії, які виплати вони вважають достатніми. І от чому ми отримали відповідь. Якщо можна було... Щоб існувати, немає такої кількості грошей, щоб можна собі поїхати, підлікуватися, відпочити десь і так далі. Це десь хоча б 10-12 тисяч, щоб вона була пенсія. На прожиття разів у два більше. Хотіли б на корма і підтримувати дітей та внуків. Так вистачає, що я ще працюю, змушена працювати, бо її не вистачає. Ну як, вистачало б на їжу, але на комунальні вже ні, особливо взимку. От 12 до 15. На комунальні послуги і на щось таке маленьке ще, але більше ні. Ну, по сумі не можна сказати, бо потреби різні, але по сумі треба, щоб було вистачало на оплату комунальних послуг, але щоб вони були нормальні, ці комунальні послуги. Перше, щоб вистачало на їжу, одяг і трошки на якісь, не можу сказати розваги, але щоб можна було подивитися світ. На хліб і воду. Ось я зараз, лікуюся. Дуже складно. Пенсія 1800 і великі проблеми. Ну, я так скромно, 1010. Тільки на продукти і на комуналку трошки. Ну, хоч би 10. А не так, як я би працювала 42 роки і отримаю 2870. На хліб, на воду, на їду та на комуналку. 1007. Тоді можна трошки більше. Ну, на хліб і на аптеку. Усе. Я думаю, щоб якби людина отримала хоча б десь отак 10 тисяч, ну, якби мало-мальськи, це я так особисто, можливо, б і хватало б. Пані Марина, ваша реакція? Чули, на що вистачає людям і що, да. Що власне... Мушу сказати головне, чому немає коштів, тому що у нас в країні 13 мільйонів працюючих і 11 мільйонів там... І 3 пенсіонерів. І це один до одного. Для того, щоб зробити такі пенсії, як хочуть люди, і я таки хочу, щоб вони у них були пенсії, треба, щоб було не один до одного, а було 2,5 до одного. Тобто, щоб 2,5 працівника сплачували, ну, якби на одного пенсіонера. І тоді пенсії були б збільшені вдвічі. Звичайно, коли я прийшла і аналізувала, що відбувалося, наприклад, за 10 років, як зростало ВВП, як зростала зарплата, і як зростали пенсії, чесно скажу, мене боліло серце, тому що мені здалося, що все в цій країні робилось за рахунок пенсіонерів. Тобто видатки були в два рази, да? Тобто видатки з державного бюджету в 4 рази зростали, зарплата в 6 разів, а видатки пенсійного фонду лише в 2 рази. Тобто не можна так, ну, якби, за рахунок пенсіонерів. Тому ми будемо робити всі можливі кроки для того, щоб вирівняти цю ситуацію і підвищити. І ще я хочу сказати, от до того ж, знову питання, 10 тисяч, да? Сьогодні зарплата 10 тисяч і про коефіцієнт заміщення. Для людей, можливо, це не зрозуміло, але насправді це дуже важливий для нас показник, для держави, для влади. Це той показник, на який розраховує людина, коли йде на пенсію від своєї зарплати. Колись він навіть був 59%, 60%, тобто 50%, зараз він 28%, ну 30%. Да? Якщо зарплата 10 тисяч, то пенсія 30%, це 3 тисячі гривень. Я так чув, що європейський норматив, здається, не нижче 40%. Да, це є конвенція Міжнародної організації праці, і вона встановлює 40%, але там для подружжя, коли
жінка ніколи не працювала. Там є свої нюанси. Це мінімальний, це мінімальний стандарт пенсійного забезпечення. Зараз 28. Угу. І, власне, для того сьогодні Міністерство соціальної політики говорить і робить все для того, щоб спонукати, привернути увагу до необхідності впровадження накопичувальної пенсійної системи. Чому? Тому що солідарна система, вона залежна від демографії, да? Людей старше пенсійного віку більше, ніж тих, які народжуються, які працюють. І накопичувальна система, вона може збалансувати. І тоді, звичайно, ми можемо вийти на інший рівень забезпечення, коефіцієнту забезпечення на пенсії. Тоді вже може бути 40 і більше. Тому накопичувальна система необхідна в першу чергу для молодих людей. Послухайте, у нас дуже багато питань, які стосуються безпосередньо нарахування пенсій і конкретних життєвих історій, але маємо історію, яка стосується санаторно-курортного лікування. Дописує нам пані Наталя, Житомирська область, мама загиблого в АТО. Щороку, пише пані Наталя, їм пропонують санаторно-курортне лікування в області. Підкажіть, чи можна замінити грошима, куди звертатися. Я додам, а що взагалі з путівками цього року? У нас в бюджеті, в соціальному бюджеті Міністерства соціальної політики, у нас є кошти на санаторно-курортне лікування для певних категорій осіб, там і чорнобильці, і діти загиблих. Ну, є там певна програма, але, власне, чому вона була призупинена? Тому що в країні було оголошено карантин, були обмежувальні заходи, і зараз ми розглядаємо таку можливість, бо кошти є. Тобто це, і ми навіть постанови всі необхідні прийняли для того, щоб це відбувалось для людей, але зараз вийде постанова, яка знову новий адаптивний карантин веде, там буде 4 зони, і ми будемо розглядати, щоб поновити санаторно-курортне лікування. Що стосується компенсації, грошової компенсації, коли пропонують путівку, а людина не хоче їхати з якихось обставин, ми зараз розглядаємо це питання, тому що ми формуємо бюджет на наступний рік, і ми дивимося, як ці програми краще зробити і оптимізувати. Тому ми розглядаємо також цей варіант. У нас є телефонний дзвінок. Алло, добрий вечір, як вас звуть? І давайте питання. Алло, добрий вечір. Ні, мабуть, трохи згодом долучиться наш телефонний дзвінок. Давайте до вайберу. Дійсно, багато питань стосовно матерів і стосовно матерів, які самі залишаються на, ну, зі своєю дитиною. От, наприклад, пані Світлана нам пише, спитайте про одиноких матерів, як це їх прирівняти до малозабезпеченої, ніколи такого не було, що за влада. Так. Ну, взагалі, багато питань до... Ці питання зараз матерів ставляться дуже багато до Міністерства соціальної політики, ми комунікуємо, і, власне, ці всі питання пов'язані з тим законом, про який я казала, де удосконалюються принципи надання майже усіх видів державних соціальних допомог, які розраховуються від доходу сім'ї. Одинока мама, да, одинока, якщо є жінка, яка виховує дитину, вона також, її допомога розраховується від доходу сім'ї. Але були уніфіковані правила. І дійсно ці правила тепер такі, як і для малозабезпеченої сім'ї, і точно такі для цієї категорії людей. Я можу тільки заспокоїти в одному випадку. Треба дивитися індивідуально на кожен випадок, до 3 років, там, до 6, те, що я казала, да, по якійсь певній позиції, ніхто нічого не буде припиняти і забирати. Крім того, ми розуміли, що людям завжди треба давати перехідний період. Не можна людей зразу, як холодний душ, на них звалювати якісь нові програми і казати, так треба. Ми зробили перехідний період, це 2 місяці, ми будемо працювати з цими людьми. Конкретно люди, вони можуть, якщо вони зараз мене чують, вони можуть зателефонувати, звернутися до своїх органів соціального захисту, там нададуть їм кваліфіковане роз'яснення, що можна зробити ці 2-місячний період перехідний для того, щоб для людей не було шоку. Запитує нас, не підписався автор, до 30 років стажу не вистачило 2 місяці, навіть менше. Чи можна зарахувати це як 30 років? Короткий насправді питання. Так, не можна так зробити, тому що є чітка параметри, чітка формула, що страховий стаж – це той, з якого сплачення, зарплата, з якої були сплачені внески. Почули. В певний період. Ні, тому, не можна, на жаль. Так, таких пільгових умов. Якісь, можливо, там є колишні програми, вони зараховуються, але от... Є в нас телефонний дзвінок ще один. Нарешті, я думаю, спробуємо поговорити. Алло, добрий вечір. Алло? Та, добрий вечір, як вас звуть? І кажіть ваше питання. Добрий вечір, я Галина із Дубно, Рівненська так, область. Так, кажіть, питання ваше. Ні. Алло, ми вас чуємо, мене? Кажіть ваше питання, будь ласка, не зволікайте. Недавно пан Гройсман був у студії, і постійно пан Рева в студії у вас, і вони все... Зараз Марина Лазебна в студії. У вас є питання до пані Марини зараз? Що вони осучаснили пенсію. Угу. Так. Так, скажіть, будь ласка.
ласка, чому коефіцієнт стажу при розрахунку пенсії був 1,35, а зменшили до одиниці? Клас, дякую за питання, дуже. За дзвінок. Прошу, пані Марину. Чому зменшили до одинички? Ну, тому що не було колись певний період коштів, і народні депутати прийняли такі рішення, і було, тобто ви ж розумієте, да, кожний понаднормовий стаж за певний рік, він відбувався, ну, відбувалось певне підвищення. Сьогодні, а назад повертатись буде? Назад повертатися, на жаль, ні. На жаль, ні. Але ми готуємо, ще раз хочу підкреслити для цієї жіночки, що ми готуємо законопроект, і люди, які вийшли на пенсію до 2000 року, де були маленькі заробітні плати, люди не винні в тому, що були маленькі заробітні плати, і вони мають великий розмір, великий стаж, ми для них будемо пропонувати двоскладову формулу для того, щоб підвищити, хоч так компенсувати і підвищити їм пенсії. Давайте почуємо, що у нас є дозвонювач, який дотелефонувався. Добрий вечір вам. Представляйтеся, звуть вас як? Звуть мене Михайло, я з міста Львова. Добрий вечір вам, пане Михайло. Ставте запитання, спробуємо розібратися з міністеркою соцполітики. Я... Чуємо вас, скажіть, будь ласка. Я хочу сказати, у мене дружина інвалід другої групи, операція мала на нирки. Так. Тепер вона перенесла 2 інфаркти. І пенсія в неї, інвалідну, перевели на інвалідну пенсію, перевели пенсію в неї 2100. Як так прожити зараз? Потім... Ну, як прожити? Пан Михайло допитує. А ви теж перенесли операцію? Я теж переніс інфаркт. Я теж переніс інфаркт, пропрацювавши 41 рік, 11 місяців, переніс інфаркт, інсульт. У мене 3045 гривень. Так. Зараз дуже тяжко прожити на ці гроші. Навіть на лікарство всі від кого виходять. А ось заплатити це і не вистачає взагалі на нічого. Що робити людям, допитує пан Михайло зі Львова, пані Марина. І ці історії мільйони. Да, це складна історія, коли ще й хвора людина, і інвалідність, і коли ще й пенсіонер. Ну, тобто така сім'я, я бачу, що там невеликі статки. Насправді, ми 200 – це той мінімум, та мінімальна пенсійна виплата, яку наш уряд, вона була менше, ми там дотяжки робили, оці 100 гривень надавали. Ну, робили можливе, щоб підвищити, зараз ми будемо підвищувати, але це буде в наступному році, на жаль. Але я б хотіла запитати, і, можливо, пану Михайлу порадити – або я це зроблю, якщо ми там контактами обміняємося, якщо там складність, якби там, ну, якась треба допомога від соціальних працівників, від соціального захисту, ми направимо туди людей, які допоможуть. У нас є соціальні працівники, у нас ця система працює, і там допоможуть тим, чим можна, ну, як знаю, якісь послуги, якась там ті речі базові, які потрібно родині, коли вони в поважному віці. Давайте рухатися далі, бо питань маємо чимало. Мама інвалід другої групи, 64,5 роки, пенсія за віком 1705 гривень, трудовий стаж 20 років. Яка пенсія більша, чи є резон переходити з однієї на іншу? Для того, щоб визначитися, на яку пенсію, на який вид пенсії перейти, це взагалі така загальна проблема, коли люди, можливо, навіть не знають, що якщо їм пенсія там розрахована по якомусь спеціальному закону, то вони... В них є таке право прийти до пенсійного фонду, і там просто автоматично візьмуть і перерахують по пенсійній справі можливості перейти на інший вид пенсії, яка, можливо, буде більше, якщо це буде вже її вибір цієї людини. Але для цього треба звернутися в пенсійний фонд, звичайно. Так, тепер, я так розумію, я групую ці питання, щоб не їх дуже багато. Вони всі важливі, зрозумійте, але є багато типових питань. А що робити людям, які отримують, скоріш за все, членів родини, які є не дієздатними, скажімо, або похилого віку родичів, і їм за це якась допомога, мабуть, що потрібна і є. Розкажіть про те, скільки вона зараз і
чи плануєте тут якесь певне підвищення? Ми зараз готуємо відповідний проєкт постанови. У нас буде такі дві базові речі. Це по догляду за людьми. Ми називаємо це відповідно до закону про соціальні послуги. Одна – це коли родичі доглядають, а друга – це коли роблять професійні там, ну, надавачі таких соціальних послуг. І я думаю, що через два тижні ми вже скажемо, ми зараз ще допрацьовуємо цей проєкт постанови, власне, який унормує всі ці питання стосовно виплат таким людям за догляд людьми, які цього потребують. Так. Чи будуть цього року підвищувати суму виплат при народженні дитини? В цьому році вже ні, тому що бюджет був перерахований в минулому році, ми сьогодні їм якби вже він розписаний. І на наступний рік ми сьогодні всі програми переглядаємо з огляду на те, що в нас погана демографія, то це було б непогано, в принципі, зробити. Угу. А в нас є телефонний дзвінок, давайте спробуємо відповісти на питання нашого глядача. Алло, добрий вечір, як вас звуть? Алло, добрий вечір. Мабуть, трохи згодом. А добрий вечір, чуємо вас, як звуть вас? У мене таке питання. Ви мене чуєте? Та, як вас звуть, скажіть ще перед тим, як... І одразу питаєте. Я хотіла питаєте. Дізнатись, чому нам нараховують пенсію 40% від зарплати? Чому нашим вельможам нараховують 90% від зарплати? Чому ми можемо прожити прожитковий мінімум до 2000 для нас, а їм... У них другий прожитковий мінімум. Коли перестануть ділити так людей, коли прірву цю припинять. Ні в жодній країні світу немає такої прірви. Людей так ділити. Зрозуміло. На хороших і поганих. Дякую. Вони завдяки нам, учасникам так. війни, тим ветеранам труда, вони жирують зараз. Зрозуміло, дякую за питання, пані Марина. Зрозуміло, дякую. Прошу. Правильне питання, і завжди воно таке стояло, тому що людей дуже обурювало, чому у державних службовців завжди були там спеціальні програми пенсійного забезпечення, а у звичайних... Спеціальні пенсії. Да, але цього вже сьогодні немає. Як ви знаєте, сьогодні державні службовці йдуть по загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню. Звичайно, ті, що пішли колись, то вони мають це право, а для вже наступних державних службовців вже це право прибрано. Але, звичайно, є спеціальні програми, вони є у судді, вони є у прокурорів, вони є у військовослужбовців, власне, військовослужбовців ні. Але я розумію тих людей, які обурюються тим, що повинні бути всі рівні і в пенсійному забезпеченні, мабуть, також. Пані Марино, нам надходять такі повідомлення, в тому числі, про працюючих пенсіонерів-вчителів. Питає пані Валентина, чи морально звільняти працюючих пенсіонерів-вчителів. Справа в тому, що... Заступник міністра фінансів в одному з інтерв'ю, здається, виданню «Главком», сказав про те, що я намагатимусь бути точним. Він сказав, що кількість учнів зменшується, а кількість вчителів залишається такою ж самою. Тому треба оптимізувати мережу. Він сказав, і деякі медіа трактували це саме так, що треба скорочувати вчителів-пенсіонерів. Це правильна трактовка чи ні? Чи буде таке, чи ні? Ні, точно такого змогу. Ви, по-перше, від мене такого не почуєте, тому що я вважаю, що сьогодні всі люди, які працюють, по-перше, це їх право. По-друге, воно людина, якщо має хороше здоров'я, тобто наснагу, і якщо там ще кваліфікація, досвід, то чому ні? І я вам більше того скажу, чим більше в нас працюючих, тим краще для нас, для українців, для всіх, тому що я не думаю, що це треба так ставити питання, що треба звільнятися, і чим якщо поважний вік, то треба йти на пенсію. То не буде такої програми. Ні. Ну, у нас такого немає, це однозначно. Маємо ще одного додзвонювача. Добрий вечір. Алло, добрий вечір, здравствуйте. Як звуть вас? Мене звати Любов Івановна. Добрий день, Любов Івановна. Звідки ви телефонуєте? Я з Слобожанська дзвоню, Харківської області. Харківщина. Ставте запитання своє, ми спробуємо розібратися і дати відповідь, спробує пані Марина Лазівна. Я ліквідатор, у мене втора група. Вот. І чому-то нам 8 мінімальних не платять. І за моральний ущерб здоров'ю теж не платять. Так. Так, чому, запитує пані Любов Іванівна з Харківщини. Дякую за запитання. Тепер чуємо відповідь. Це питання, яке зазвичай нам ставлять ліквідатори ЧАЕС, тому що колись давно був прийнятий закон, прив'язана була їхня пенсія до мінімальної пенсії, але вона тоді була там не така, як сьогодні. Але,
до мінімальної зарплати чи до мінімальної пенсії, неважливо. Але вона була в іншому розмірі, ніж сьогодні. І, звичайно, люди йдуть в суд виграють і так далі. Але ми не можемо, тому що нам треба той, ну, той бюджет, який є, якби максимально розділити на людей, на всіх. Розумієте? Є рішення Конституційного суду, ми, там є велика черга з тих людей, які судяться з державою. Але насправді ці закони колишні, да, і сьогоднішні реалії, вони не відповідають. Ну, вони один з одним, вони не співпадають. Угу. Маємо кілька приватних дуже повідомлень з конкретними запитаннями. Пан Анатолій дописує, що перевів пенсію в жовтні 2019 року з Краматорська у Київ за місцем реєстрації. Результат: у листопаді 2019 року йому пенсію не виплатили. Чиновники мовчать. Залишає він свій телефон і каже, що власне з ним, попри обіцянку з Мінсоцу, ніхто не зв'язувався. Можу ще раз передати. Да, Краматорськ. Є ще важливе повідомлення, воно таке глобальніше. Таня, пані Тетяна дописує, ви піднімаєте страховий стаж, але де його взяти, особливо в селах? Роботи немає, надто для жінок, що робити? Мені до пенсії 12 років стажу, маю 19 страхового. Де взяти решту? Це важливе питання. Так, є така... Така проблема або таке питання, яке було прийнято в 2017 році, коли було підвищено поступово в Україні підвищується необхідний страховий стаж для пенсії. От, наприклад, у 2028 році у жінки його має бути 30 років. Сьогодні, наприклад, має право піти та жінка, якої є там 27 років. Насправді, якщо моє особисте ставлення, то так, спочатку треба розуміти, дати можливість людям роботу, а потім вже, щоб вони знали, що вони можуть це заробити. Ну, мені здається, що все ж таки треба звернутися в центр зайнятості, треба ну, знайти можливості для того, щоб цей страховий стаж набути необхідний. Але навіть якщо людина не набула стажу, то все ж таки є підтримка. Необхідний стаж, який сьогодні про закону прописаний, це 15 років. І там вже де інша програма, звичайно, але чим більше стаж, тим тоді більше можливостей і більша пенсія. Ви пишете нам подяки за те, що ми зачитуємо ваше запитання. Будьте певні, ми групуємо всі. Пане Володимире, звертаюся особисто до вас. Ми обіцяли вам допомогти розібратися з вашою ситуацією. Пані Марина Лазебна має ваші контакти і теж обіцяє, що допоможе розібратися, чому зникають справи пенсійні в пенсійних кабінетах і чому спершу вистачає стажу, а потім ні. Ну, будемо слідкувати і за цією ситуацією. Давай подякуємо пані Марині. Сьогодні такий шквал запитань на неї звалився. Ви мусите прийти ще раз. Так, дякую вам, дякую. Пані Марина. Марина Лазебна, міністерка соціальної політики України, з нами була протягом цієї години. Дякую. А далі слово Віолеті Луганській.